Всім привіт! Hyundai X35 2.0 дизель, 13 рік, стук у районі клапаної кришки. Ось головка стара головка. Як пам'ятаємо, тут шестерня стоїть розрізна. Бачите, як зуби стоять? Шестерня підпружинена, розрізна, щоб шуму не було. А біда в машини, що стук був. Стук ішов в районі тут, десь в районі кришки і цепка. А біда. Якщо бачите, ось тут зазор. Зазор отвертка влазить. Тут так само, але трошки менше. Об'яснюю. Масне голодання було. Бачите, як ходить розпредвал. Пусний розпредвал стояв отако, в натяг, бо косі зуби він витягував розпредвал наружу. А випускний стояв отако. І що у нас виходить? Що ця шестерня розрізна. Бачите? Виступає на міліметрів 2-3, нерівно йде. І за цього почіпники рокерів втерлися об край кулачка розпредвала. І зверніть увагу, як стоять шестерня. І за цього звук здається, що зуб все-таки кінцем доходить і вдаряється об цей зуб, і за цього йшов сильний шум. Бачите, як зуби стоять нерівно. Нерівно стоять зуби. А зараз беремо, переставляємо розпредвали. На нову постель, а тут зазору немає. Зараз ставлю ще один розпредвал. Це отвертку засунув, щоб шестерня розрізна стояла. Бачите, зазора немає. Тобто, тепловий зазор по-любому є. Випускний, пускний так само. І дивіться, як стоять зуби. Бачите, зуб
Один зуб паралельний другому. Така біда. Тепер я показую постіль. Типа, скажем так, виновницю торжества. Щось світ якось піднесу. Ось аж ступенька йде, бачите? Отвертка опирається. Ступенька. Виїло постіль розпредвала. На впуску з цієї сторони, з внутрішньої, бо шестерня тягне розпредвала на наружу, а тут пхає розпредвала внутрь до коробки. Ось бачите, яка ступенька? Вот так хорошо видно. З цієї сторони тут ступенька. І з цієї сторони тут. Вот така біда. Всім спасибо за просмотр.